З ним я знайомий на багато років довше, ніж з Богданом. По суті діла, в цьому проєкті взагалі нету нічого законного. Влада помінялась в державі, керівництво ДАБІ змінилось, корупція нікуди не дівається. Привіт! Зараз буде історія про нового улюбленого забудовника Банкової, якому дозволяють все і всюди. Тож для того, щоб не пропускати у майбутньому наші свіжі розслідування, підпишіться на наш канал. Нагадую, для нас дуже важлива ваша підтримка. Тож, якщо маєте змогу підтримати нас фінансово, зробити це можна за посиланням під цим відео. Дякую! Ми присвятили вже кілька ефірів забудовам Андрія Вавриша. Це екс-чиновник КМДА з земельних і будівельних питань та друг голови Офісу президента Андрія Богдана. Будівельна компанія Вавриша зараз стрімко набирає обертів. Пан Вавриш навіть приходив до нас на інтерв'ю, і жодного сарказму, щиро йому за це подяка. Він пояснив, що його успіхи пов'язані не з дружбою із зеленою командою, жодних преференцій від неї він не отримує, а просто раніше йому заважали, а тепер ні. І от перестали заважати і поперло. З цим інколи важко погодитись. Наприклад, нині буде забудовуватись ділянка на Печерську, це центр Києва, яку ще ніхто із забудовників не зміг отримати. Ніколи. А намагались всі. Просто такі найхижіші намагались, але зась. А тут не минуло і півроку із пришестя нової влади, і землю здали. Репортаж Марії Землянської з тепер вже мало не останніх вільних соток в центрі Києва. Печерськ – найелітніший район Києва. Тут найдорожча земля і нерухомість. Печерські Липки, Скайхіл, Едельвейс Хаус – один за одним житлові комплекси виростають там, де колись були зелені зони. Від рук забудовників, яким плювати на закони, обмеження та протести місцевих, врятувати вдалося хіба що цей схил. Хоча ні, це раніше вдавалося. А от тепер є реальний ризик зовсім скоро побачити тут ліс, але вже не з дерев, а з хмарочосів. У вересні здійснити незаконну мрію усіх попередніх орендарів і забудувати схил на Печерську отримав шанс улюблений забудовник Банкової Андрій Вавриш та його партнери. Проти лише місцеві і закон. Це фото з дебатів Володимира Зеленського та Петра Порошенка перед другим туром президентських виборів. Один з чоловіків на фото – Андрій Вавриш, колишній київський чиновник, а тепер успішний девелопер, бізнес якого з приходом команди нового президента, здається, лише набирає обертів. Вавриш – давній і близький друг нинішнього керівника Офісу президента Андрія Богдана. Разом вони їздять на відпочинок. У серпні обидва були на весіллі у колись тіньового куратора Міністерства юстиції Андрія Довбенка. Ще один чоловік на фото – Вадим Струневич. На відміну від Вавриша, на державну службу він прийшов зараз. Струневич – новообраний народний депутат від президентської партії «Слуга народу». Перед тим, як сісти у крісло нардепа, Струневич і сам був бізнесменом і теж спеціалізувався на будівництві. Отак, з того кінця 3 будинки сюди, отак от з'єднуються з цим будинком, і так само туди 3, да, а один там той зверху. Ну, коротше, те, що малював Войцеховський, проєкту ж не було. От. Те саме і роблять зараз. Марія Іванівна живе у цій 5-поверхівці. Вікна її квартири виходять на схил. 12 років тому Київрада віддала його в оренду і дозволила збудувати тут житловий комплекс. Щойно перший забудовник почав роботи, схил почав сунути на будинки. Цей паркан, це не ми поламали, цей паркан глина поламала, коли летіла. Там теж все повалилось. Місцеві і судилися за розірвання договорів оренди, і просили створити тут сквер, і навіть билися із забудовниками. Дякуючи містобудівному кадастру, до речі, там і сайт моніторинг забудови, законні, незаконні забудови. Аби не моя ця робота, ви б зараз просто не мали б причин для сюжетів. А так у вас купа викривальних матеріалів, це ж прекрасно. Ось цей самий сайт з моніторингу забудови у Києві, який створив Вавриш-чиновник. Вільшанська 2-6 в оренді з 2007 року у фірми «Інноваційна будівельна компанія». Дозвільні документи на будівництво скасовано. Статус об'єкту – самочинне будівництво.
Це та сама адреса, яку Марія Іванівна захищає разом із сусідами. І та сама адреса, яку вже Вавриш бізнесмен збирається забудувати висотками разом із партнерами. У вересні будувати житловий комплекс з цілою інфраструктурою на сувонебезпечному схилі отримала дозвіл компанія МК-8. Ще у липні керівником цієї фірми був нардеп Вадим Струневич. Розкажіть, будь ласка, а ви давно залишили компанію МК-8? Перед тим, як почав готуватися. А ви знаєте, що от буквально нещодавно вона отримала дозвіл від ДАБІ на будівництво на Вільшанській? Не в курсі, не Тобто чув. це ж давно, напевно, розробляли ще коли ви були, бо... Ні, не чув. Це вже після того, як звільнився. Компанія, з якою щойно звільнився Струневич, зареєстрована наприкінці 2017 року. Але тільки після парламентських виборів 2019-го, за якихось 1,5 місяці, фірма змогла не просто взяти в суборенду скандальну ділянку на Вільшанській, але й розробити проект забудови та ще й затвердити його у відповідальному державному органі. Першими на сполох забили місцеві мешканці. Влада помінялась в державі, керівництво ДАБІ змінилось, корупція нікуди не дівається. Що саме і як будуватимуть на Вільшанській, мають знати у Державній архітектурно-будівельній інспекції. Саме ДАБІ затвердила проект та дала дозвіл фірмі МК-8, якою донедавна керував Струневич, для початку будівництва. Ми жодних консультацій, роз'яснень Я не надаємо. консультації, я звернулася до Не вас. знімайте, будь ласка. Знімайте, будь ласка. Кілька томів паперу, договори оренди, результати експертизи, складні схеми, розрахунки та графіки. З матеріалів зрозуміло, будувати збираються житловий комплекс з будинками, офісними і торговими приміщеннями, спортивним і оздоровчим комплексами та паркінгом. Це лише перша частина. Почати збираються з такого будинку. 2 блоки з'єднані між собою через перепад схилу і сам будинок різної висотності. Одна секція на 16 поверхів, інша на 24. Матеріалів багато. Проаналізувати відзняті документи просимо експерта з містобудування Георгія Могильного. Вообще документы, которые подали в ДАБИ, нету основного проекта работ. То есть проект внутридомовых систем, все что угодно. А что они строят, как строят, где строят. Написано, допустим, оползнево-опасный склон, перепад высот там больше 30 метров. Написано, должны быть опорные сооружения, стены, дренажные системы. Нет ни одного чертежа, ни схемы, ничего, как должно быть. Просто написано, нужно это сделать. Могильний звертає увагу ще на одну важливу деталь. І сам проект, і його затвердження, і експертиза зроблені у лічені дні. Просто пошли, купили экспертное заключение. То есть, если посмотреть по датам, разработка проекта сентябрь. Стоит даты там, где есть, это 9 месяц 2019 года. А 6 сентября у них уже экспертное заключение. Экспертиза проекта на строительстве высоток до 25 этажей на склоне с перепадом высоты до 30 метров. То есть, понятное дело, что никто ничего не проверял, не делал, и вполне возможно проекта не существует. Разом з експертом ще раз фіксуємо головні порушення. Перше – відсутність самого проекту забудови, інформації про те, що, де і як має бути зведено, і як буде укріплюватися схил, просто немає. Друге – невідповідність генеральному плану. На цій ділянці можна зводити будинки не вище 8 поверхів. В проєкті, погодженому ДАБІ, мова йде про втричі вищий будинок на 24 поверхи. Третє – самозахоплення додаткової території для організації будівництва. Реально в оренді 2,3 гектари, а в документах в 10 більше – 23 гектари. Зберігати будівельні матеріали забудовник збирається у дворах місцевих мешканців. Там же передбачений і проїзд будівельної техніки. По сути дела, в этом проекте вообще нету ничего законного. То есть здесь нарушено все, что только можно. Единственное, чем они могут похвастаться, то, что непосредственно участок земли, они сейчас в судах отбили, как-то продлили аренду. Здається, увесь секрет успіху розкриває ця фотографія. Це містобудівні умови та обмеження від 28 лютого 2013 року. Документи, які фактично регулюють, що і як можна будувати на Вільшанській. Видав їх Департамент містобудування та архітектури Київської міськдержадміністрації. У цих документах вперше офіційно з'являється порушення генерального плану, і забудовникові фактично дозволяється будувати висотки у 24 поверхи там, де цього робити не можна. Під документами стоїть підпис Андрія Вавриша. На той час він ще виконував обов'язки начальника департаменту.
Це пізніше міський голова Віталій Кличко звільнить Вавриша нібито через корупцію. І той одразу почне розвивати свій будівельний бізнес. А з 2010 до 2015 Вавриш трудився на благо киян. Ну і, судячи з підписів під потрібними документами, на своє. Як давно ви знаєте Андрія Вавриша? Ми десь зустрічалися, але так, повноцінно не знайомі. Ви не знайомі навіть? Ну, ми десь зустрічалися, але нас Ви нічого. ніколи не працювали разом з ним? Ми щось робили, але не пригадую, на жаль. Струневич Вавриша повноцінно не пригадує, а от Вавриш знайомство зі Струневичем не приховує. Причому він непогано обізнаний у робочих справах нардепа, як на людину, з якою десь колись просто зустрічались. Вадим Струневич – це народний депутат тепер від «Слуги народу». Там просто історія по Вільшанській зараз активізувалася. І бачу, що він продовжує контролювати одну з будівельних фірм, яка там будує. Не може він контролювати будь-яку фірму, тому що він пішов в Верховну Раду і вийшов з будь-яких проєктів, в яких він так чи інакше був пов'язаний. І якщо Струневич вийшов із цих фірм, принаймні на папері, то Вавриш якраз зайшов. Це підтверджують документи. Нинішній керівник МК-8 Сергій Софієв, менеджер Вавриша. Софіїв – це мій працівник. Це МК-8 компанія. Софіїв – це мій працівник. Засновник компанії МК-8 – акціонерне товариство, закритий, недиверсифікований венчурний корпоративний інвестиційний фонд «Атлон», яким керує Дмитро Овсій, теж людина з орбіти Вавриша. Дмитро Овсій є давній наш партнер. Ми з ним працюємо багато років в різних ролях. Він інколи виступає нашим партнером по проекту, інколи ми користуємося його юридичними послугами. Він абсолютно фаховий юрист, і я абсолютно впевнений в тому. До речі, з ним я знайомий на багато років довше, ніж з Богданом. За 2 години після першої розмови про Вільшанську і компанію МК-8 Вавриш передзвонює. Уточнює, проект на Печерську – його, і він має на нього неабиякі плани. Ми, в принципі, скоро почнемо і слухання, обговорення, і пошук якогось компромісного рішення, бачення по цій історії. 25 поверхів, це не забагато? Чи я просто чогось не дуже розумію? Немає таких там речей, забудьте взагалі. Тобто Навіть в принципі, ця територія варта того, щоб над нею попрацювати. Взяти улюбленим забудовником Андрієм Вавришем темп починає вражати. Його об'єкти виростають там, де клятим попередникам і не снилося. І доки будівельний бізнес продовжує жити за правилами «друзям усе, ворогам закон», Київ перетворюється на справжнє гетто з мурашниками замість зелених зон і печерських схилів. Ну що ж, на сьогодні все. Якщо ви дивились це в телевізорі, то йдіть на YouTube, підпишіться на нього і подивіться ютубну версію, тому що вона відрізняється від скороченої ТВ. А тут ми з вами побачимось за тиждень. Нагадаю, ще підписатись на усілякі наші соцмережі. І якщо у вас є якась цікава тема, то ось це наша електронна пошта, вона чекає на вас. Бувайте!